правильному товаристві ми зібрались, тому що найбільш дієвою, впливовою і значимою спільнотою на цій землі – це є Церква Ісуса Христа. А церква – це не будівля, це не організація, не певна структура, це живі, відроджені люди, які живуть і служать Богу, які живуть біблійними принципами. Але подобається нам це чи ні, навіть і така категорія людей, до яких ми належимо, господарем нашого життя є Христос, але ми теж маємо проблеми. В кого немає проблем? Можете підняти руку, вони у вас появляться. Але проблеми є в кожного із нас, і ми це розуміємо, усвідомлюємо. Але знаєте, що навіть Церква Ісуса Христа як спільнота відроджених людей, життям яких керує Христос, теж мають проблеми. Не тільки, можливо, Церква Воскресіння Христове або інші церкви. Апостольська церква мала проблему. Але знаєте, проблеми є позитивні, негативні, проблеми є, які ми хочемо вирішувати, проблеми є, які нам не подобаються. Але в цілому визначення проблеми – це певне завдання, яке потребує розв'язання. І в житті нема ні однієї проблеми, яку Бог не може вирішити. І в нашому житті, коли ми маємо правильне відношення до будь-яких проблем, чи особистих, чи в служінні, чи матеріальних, чи духовних, чи фізичних, чи із сфери стосунків, але Бог їх допомагає вирішити. В апостольській церкві була теж одна із проблем хороших. І давайте її прочитаємо. Дії апостолів, 6 розділ, перша частина цієї глави. У ті дні, коли учнів примножилось багато, і деякі почали скаржитись на євреїв, які були огречені, що в їхньому служінні їхні вдови були занедбані. І тоді 12 апостолів покликали багатьох учнів і сказали, нам не годиться покинути Боже Слово і служити при столах. Отож, браття, виберіть з-поміж себе 7 мужів доброї слави, наповнених Духа Святого і мудрості, і ми їх поставимо на це служіння. А ми будемо перебувати в молитві і служінні Слову. І всім людям сподобалося це Слово, і обрали 7 деяконів, їх поставили перед апостолами, помолились, поклали на них руки. І 7 вірш. І Слово Боже росло, і дуже примножувалось, і число учнів в Єрусалимі зростало. І навіть багато священників підкорилися вірі або були слухняні вірі в Ісуса Христа. Отже, ми тут прочитали про проблему. Невдовзі, коли Христос воскрес і вознісся, і відбувся День П'ятидесятниці, ця подія, що Дух Святий зійшов і народилася церква, і апостоли проповідували, сотні, тисячі людей каялись, це те, що викликає в нас радість і захоплення, це те, що ми хочемо, про що ми мріємо, чого досягаємо. Але часто це супроводжує проблеми. Як ми досягаємо невіруючих людей? Це часто є певні проблеми, як збільшується кількість людей і збільшуються проблеми. Але Бог це все передбачив. Він заклав свої принципи і основи, як різні проблеми вирішувати в нашому житті. І невеличка послідовність. Універсальна послідовність, як в житті вирішувати проблеми. Перша рекомендація – це те, що нам потрібно дивитись, що говорить Слово Боже про будь-яку проблему. Яку б трудність ви не бачили в своєму житті, саме перше задайте питання, що Біблія про це говорить. Як я маю це сприйняти? Як я маю відреагувати і як я маю вчинити? Дослідіть Слово Боже. Друга важлива порада практично для будь-якої проблеми – почніть молитись. Боже, що ти хочеш мені показати, як ти хочеш навчити і вплинути на мене і на моє духовне формування в тій чи іншій проблемі? Знайдіть час почути Бога. Не просто сказати про проблему. Бог не потребує, щоб ми йому розказали, бо він все знає. Але він потребує, щоб, ділячись із ним, ми почули його думку, його рішення, його спрямування, його керівництво в нашому житті. Третя важлива рекомендація – це те, що ми могли б бути вірні тому, що прочитали в Біблії, тому, що почули, що Бог сказав, і застосували в своєму житті. І четверта рекомендація – апостоли не були самі.
учні прийшли, апостоли зібрались разом, вони були в спільності, і вони це все разом обговорили. Отже, дорогі друзі, яка би проблема в нашому житті не була, якщо ці чотири фактори будуть супроводжувати нас, дослідження, що говорить Біблія, молитись і слухати, що каже Бог, третє – застосувати ці істини, і четверте – поділитися з іншими людьми, як і свідчення, як проблема, як потреба, як вирішення, і тоді ми будемо благословенням один для одних. Практично більшість проблем можна таким чином вирішити. Але проблема в тому, що кількість віруючих в апостольській церкві в Єрусалимі зростала. Не всім можна було вділити увагу. Є певна категорія проблем, коли люди не отримують увагу, не отримують любові, вони починають нарікати, це є проблема. Я б хотів би, щоб ми розуміли, щоб цю проблему ми з нею справлялися в самому зародку. Якщо в нас є певне нарікання, що для нас хтось щось не помітив, не сказав, не вділив любові, стосунків і так далі, підтримки, знаєте, яке є практичне вирішення цієї проблеми? Поставте собі питання, а кого я полюбив? Кому я допоміг? Для кого я став благословенням? Не живіть очікуванням і сприйняттям, що ви будете центром вирішення проблем всієї спільноти, яка біля вас. Бо Бог передбачив, що Він через вас може стати благословенням для оточуючих людей. Це приклад, який зробив Ісус Христос. Люди, які мали найбільшу проблему, жили в гріхах і неспроможні її були зробити, вирішити цю проблему. Христос прийшов у цей світ. І не Він став центром життя, щоб йому служили, а він сам послужив і віддав життя за багатьох. Він полюбив усіх і полюбив до кінця, і віддав своє життя. І цей приклад любові, він полонив багатьох мільйонів послідовників Ісуса Христа, які готові за нього були віддати життя. І коли ми служимо іншим в ім'я Ісуса Христа і робимо це згідно покликання Божим наповненням служіння, це несе нам благословіння. І внаслідку, коли апостоли вирішили цю проблему таким алгоритмом, такою послідовністю, це всім сподобалось. І вони разом помолилися за цих деяконів, благословили, і церква далі зростала і примножувалась. Чи то в нашому особистому житті, чи то в церковному житті. Будьте керовані Богом, Духом Святим, Словом Божим. І коли зустрічаєтесь з проблемами, ви будете зростати і розвиватись. Хочу подякувати вам і церкві, всій церкві Воскресіння Христове, за служіння, яке ви звершуєте вашому пастору Дмитру Кротику, який також і несе служіння в обласній пресвітерській раді, який також допомагає координувати нас в області. Є лідерська група таких пасторів-лідерів, з яких ми готуємо як тренерів-наставників для інших. І він допомагає координувати цій групі служіння, теж задіяний. І десь, можливо, не вистачає часу, ресурсу, можливостей, але благословляйте, моліться про нього, підтримуйте служіння. Дякуємо за ваші молитви, за церкви нашого об'єднання, за міжцерковну працю, за благословіння, що допомагаєте в потребах, в служінні інших церков. Нехай Господь благословить вас. Дякуємо за лідерський потенціал, який ви плекаєте, зрощуєте в церкві і вводите в служіння. Нехай Господь в цьому благословить вас, і коли будете зустрічати проблеми, нагадайте ці важливі істини. І сьогодні ми звершуємо теж важливе служіння, рукопокладення на диякона-благовісника, як джерело вирішення цієї проблеми в апостольський період. І коротеньке слово наставління, пару побажань перед тим, як ми будемо молитись за Максима, рукопокладаючи його на це служіння, я попросив би, щоб він з дружиною Мариною прийшли сюди, наперед, ось тут могли стати. Хочу, щоб ви пам'ятали, що служіння Богу – це не тільки служіння певної категорії людей, а служіння Богу – це є служіння кожного члена церкви. І коли ми читаємо далі про служіння деяконів, ми читаємо про двох, напевно, найвідоміших із них. Це про Стефана і про Пилипа. Дії апостолів, 8 розділ, 4 і 5 вірші, сказані такі слова. І тоді ті, які розсіялись в церкві в Єрусалимській, на церкву було гоніння, і вони по місцевості розійшлись. І написано, що і ходили, і Слово Боже благовістили.
І ось Пилип прийшов до самарянського міста і проповідував їм про Ісуса Христа. І люди уважно слухали те, що Пилип говорив. І бачили чудеса, які він робив. І це було велике благословення. Восьмий вірш каже, і радість велика була в тому місті. Коли ми читаємо про служіння Стефана в кінці сьомого розділу, де за проповідь Євангелія він був поставлений перед Синедріоном, і потім вивели за місто і побили камінням. Я хочу, щоб ці приклади служіння перших деяконів, які також не тільки були служінням при матеріальних потребах, організаційних питаннях, але вони благовістили Слово Боже, щоб це було спрямування вашого служіння. Я дякую за працю, яку ви звершуєте в середовищі різних категорій людей. І що маєте спілкування з невіруючими людьми. Розвивайте духовну працю, де б не були, де б ви не знаходились. Завжди діліться Словом Божим. Передавайте Божі істини і будьте благословінням для оточуючих людей. Несіть слово благовістя і спасіння оточуючим людям. Нехай Бог сильно використовує, благословляє вас. І, можливо, як Стефан, ви зустрінете удари каміння і свої проблеми, переживання будете мати дуже великі. Але ми читаємо про служіння цих Божих людей, про Стефана, 55-й вірш 7-го розділу «Дії апостолів». А Стефан, наповнений Духа Святого, на небо поглянув і побачив Божу славу і Ісуса, який стояв праворуч. Як він був наповнений Духом Святим і вірою. І він дивився на небо. В вашому житті ви будете зустрічати різні проблеми. Це слово сьогодні багато звучало. Але благословіння – це дивитись на Ісуса Христа. Це дивитись на оточуючі потреби і як Бог через вас, щоб ваше серце було готове послужити іншим людям. Тому що служіння Богу, на яке ви обираєтесь, на яке вас будуть благословляти, звершувати молитву з покладанням рук, пам'ятайте цю істину, що Бог ставить вас на служіння собі, щоб ви служили людям. І в церкві, і за межами церкви, і братам, і сестрам, і неспасеним людям. І в цьому служінні будете мати проблеми і потреби. Але пам'ятайте того, хто дасть силу і мудрість, і все необхідне у вирішенні цих проблем для вашої радості, для вашого плоду, для слави Божої і для благословіння для оточуючих людей. Погоджуйтесь, Максим, Бог благословляє, кличе, ви підтверджуєте. Слава Богу, хай Бог благословить ваше рішення. Марина, до вас Слово Боже також говорить наставлення про те, що призначення жінки бути підтримкою, партнером, благословінням для свого чоловіка в тій праці, в тій сфері життя, де він задіяний. 1 Тимофія, 3 розділ, 11 вірш написано, що так само і жінки служителів. І жінки, які служать, тому що жінки-служителя – це також служителі. І взагалі, коли ми дивимося на церкву Ісуса Христа, кожен член церкви – це служитель. Служіть. І сказано, що так само і жінки, нехай будуть поважні, необмовливі, тверезі та вірні в усьому. І являйте цей приклад в стосунках, в служінні з іншими людьми. І невеличку ілюстрацію, ми будемо молитися. Я попросив би, щоб на екран могли висвітлити один розбитий глечик. Слово Боже каже, що ми носимо цінне Євангеліє в нашому серці, як в глиняній посудині. В 4 розділі 2 послання до Коринфян про це пише апостол Павло. Але часто ми, як посудина, не ми прикрашаємо те, чим ми наповнені, а те, чим ми наповнені, прикрашає нас. Але часто в служінні ми можемо терпіти крах, проблему, переживання, випробування. І часто непосильне, що інколи здається, ми розбиваємось. Але Бог часто допускає проблеми в нашому житті не для того, щоб ми впали в відчай і в розчарування. Різні причини можуть бути проблем в нашому житті. Це може бути гріх, це може бути духовна боротьба, це може бути, Бог допускає, щоб ми могли мати духовну зрілість. Але також є одна із причин, чому є проблеми в нашому житті і наша розбитість, що Бог хоче показати, коли склеює нас велику силу і благословіння для інших людей. Наступний слайд фотографії, будь ласка. Це мистецтво в Японії називається кінцугі. Можливо, хтось знає, може, слово не запам'ятаєте. Але це ті самі глечики, дорогий посуд, який десь нам подарували на ювілей, щось певне цінне, фарфор і так далі. І воно розбивається і жалко.
І вже на виставку не поставиш, і користуватися не будеш. І з'явилося певне мистецтво, воно називається кінцугі, мистецтво золотого шва. І знаєте, в чому є його цінність? Що оцей розбитий посуд, майстри-ювеліри вже, не тільки ті, які виготовляють глечики і посуд, гончарі, зшиваються і склеюють посуд золотим швом. І як ви думаєте, цінність цієї посудини до розбиття і після того, як над нею розбитою попрацювали, яка дорожча? Остання. Чому? Вона стала важча, в ній з'явилось що? Золото. І вона ще стала набагато ціннішою. Її більше бережуть. Її потрібно більше захищати. Вона набагато цінніша. Часто наша розбитість в тих чи інших проблемах. Але коли Бог переміння, зміцнює, зціляє наші серця, і часто лідерів попереду більш попадаємо і получаємо. Але коли ми слухняні Богу, Бог через цю розбитість робить набагато більшу цінність. І тоді ми як свідчення, те, що ми пережили, можемо благословити і бути благословінням для інших людей. Пам'ятайте цей приклад, ілюстрацію кожної із нас і задавайте це питання перед Богом і будьте вдячні Богу за ті цінності, які Бог формує в нашому житті. Отже, ми будемо звершувати молитву з покладанням рук брата Максима на служіння благовісника. Нехай Господь благословить вас, також і благословить Марину. Нехай в цій праці прославляється Боже святе ім'я.